Президентські стипендії, професійні відзнаки та квіти. У Кам'янському напередодні 8 березня привітали відомих жінок. В Театрі Лесі Українки зібралися педагоги, поліціянтки, тренерки, підприємниці, красиві, тендітні та ніжні. З лауреатками поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. В Театрі Лесі Українки Кам'янському напередодні 8 березня зібралися видатні жінки міста. Їх вітали зі святом, вручали грамоти і подарунки. Серед нагороджених і Світлана Колесник. В неї 6 прийомних дітей, 3 хлопчиків і 3 дівчаток. Жінка розповідає, дітей виховувати нелегко, а сиріт тим паче. До них потрібен особливий підхід. Це треба набагато більше ласки, тепла, доброти. Вони наскільки, як вам сказати, залишилися, хто стався сирітками, хто стався без батьківщини. Любові, турботи. Їм це дуже потрібно. Кам'янчанка Людмила Збоєва 30 років очолює ліцей нових інформаційних технологій. На святі їй вручили стипендію президента, відзнаку «Заслужений вчитель» та присвоїли звання «Почесна громадянка Кам'янського». Жінка наголошує, ці нагороди – заслуга всього колективу. Ми разом йшли. І багато ми зробили в експериментальній, в інноваційній діяльності. Ми були перші, які започаткували п'ятиденну форму навчання. На Україні це було вперше. Світлана Фоміна працює тренеркою у спортивній школі. За 20 років виховала чимало талановитих легкоатлетів. Зізнається, найголовніше – любити свою професію. Тренером вже мені в цьому році буде 20 років, як я працюю в школі. Дітей пройшло багато, багато хороших дітей, багато талантливих дітей. І сподіваюся, що ще вони будуть. У залі театру чимало відомих жінок міста. Відзнаки, грамоти та подарунки з нагоди свята отримали поліціянтки, медики, виховательки, тренерки, бухгалтерки, підприємиці. Міський голова Андрій Білоусов привітав їх з прийдешнім святом. Побажав затишку в родинах, тепла та радості на душі. Ви найголовніше сокровище, яке є у нас в житті. Ви даріте нам своє тепло, свою любов, свою заботу. Я желаю вам, щоб ви ніколи не думали о завтрашнім дні. Щоб кожне мгновення переповняло вас радістю, щоб ваші очі завжди іскрились від щастя. Про святкову атмосферу подбали й театрали. Колектив театру Лесі Українки підготував для гостей цікаву концертно-розважальну програму. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».